Вже за декілька днів українці відзначатимуть найбільше християнське свято – Воскресіння Христове. Про те, скільки обійдеться цьогоріч великодній кошик, зараз з вами і дізнаємося. Паска, яйця та шовдар. Закарпатці вже активно почали купувати продукти для великоднього кошика. Почнемо з корзини. Сьогодні її ціна… Ось такий дитячий кошик коштує 300 гривень, дорослий кошик – 700 гривень. Квіти ми купуємо дорожче, краску – все дорожче. Рухаємося у м'ясний відділ, адже закарпатці не уявляють Великдень без шовдаря та пікниці. На шовдар ціна не виросла, шовдар як був 231 гривня, так це й залишила. Пікниця так само все залишила, лише виросла на свіже м'ясо ціна, на свинину, на говядину ні. Купляють більше малими кусками, не купляють цілі, ділимо, якщо треба і на менший, ні. Привозять і малі куски шовдаря, як люди просять, так робимо. Найдороговартісним у нашому кошику буде справжній закарпатський шовдар. В середньому він обійдеться громадянам у 300 гривень. Також не забуваємо про один з головних атрибутів – символу життя – яєць. Зараз в середньому одне куряче яйце коштує 5 гривень 50 копійок. До нашого кошика ми ставимо 5 яєць. В середньому це обійдеться у 27,50. Ну і, звичайно, молочна продукція – сир та масло. Перед великодніми святами ціни на них не зросли, розповідають на ринку. Кажуть, попит є. Якщо сир не є продуктом, то цінова політика становить від 250 до 350 гривень за кілограм. Беруть, звичайно, менше, ніж минулі роки, то 300-400 грам. Або зубов кошик посвятити так само з маслом, трошки ціни змінюються, ніж минулого року. Традиційний український вершковий, то, що є класичний. Масло вершкове, 82-ка гарне, воно найсмачніше, найжирніше. На випічку, на Пасху беруть таке гарне, добре, натуральне масло. Ну і, звичайно, Пасха. Ціна на пасочку зросла на 10 гривень з минулим роком. В середньому пасочка виходить 75 гривень, в кошик потрібно одну пасочку. Свічка – це символ Христа, божественного світла, церкви, благодаті, віри, духовної радості. Ну і наостанок ставимо до нашого кошика свічку. Сьогодні середня її ціна – 45 гривень за штуку. Загалом скласти великодній кошик 2023 вам обійдеться в середньому у 700 гривень. Доповнити традиційний кошик можна продуктами і на ваш вибір – фруктами та солодощами. Усі ці символічні смаколики та речі є важливою частиною свята, за допомогою якої людина долучається до високого та вічного.